Вітаю вас на каналі Світ Казок. Микола Носов Незнайко в сонячному місті. Частина 3. Розділ 11. Коли закінчився день. Опинившись біля входу в готель, наші мандрівники квапливо відскочили, тому що двері навстіж розчинилися, ніби хто штовхнув їх із середини. Побачивши, що з будинку ніхто не виходить, незнайко та його супутники увійшли до приміщення, і двері за ними одразу ж зачинилися. Мандрівники злякано озирнулись довкола. Праворуч вели широкі сходи, ліворуч стояв стіл і декілька крісел. Просто перед ними в стіні були чорні двері. Несподівано на тих чорних дверях спалахнув білий телевізійний екран. На ньому з'явилося зображення малючки. Вона була кругловида, рум'яно щока і світло коса. Її зачіску прикрашали два великі чорні банти. На вухах у неї були радіонавушники, на столі стояв мікрофон. Малючка привітно усміхнулася і сказала Прошу вас підійти ближче. Незнайко та його друзі нерішуче підступили. Ви хочете зупинитись у готелі? запитала малючка і, не діждавшись відповіді від розгублених мандрівників, заговорила далі. Вільні кімнати є на п'ятому поверсі. Прошу вас увійти в ці двері і піднятися ліфтом. Усміхнувшись ще раз, малючка зникла з екрана. Чорні двері, на яких містився екран, відчинилися. Незнайко, кнопочка і Пістрявенький увійшли туди. І опинились у кабіні ліфта. Двері тут таки зачинились, і кабіна рушила вгору. На п'ятому поверсі вона зупинилась, і двері відчинилися знову. Подорожні вийшли в коридор і одразу на стіні перед ними спалахнув екран, на якому з'явилось усміхнене обличчя тієї самої малючки. Ваш номер 96 у кінці коридора, праворуч, сказала вона. Але спочатку прошу кожного записати своє ім'я в зошиті, який лежить перед вами. Незнайко розкрив зошита, прочитав записані в ньому на останній сторінці імена, тоді взяв ручку і написав з найсерйознішим виглядом автомобільний мандрівник Незнай, Незнайович, Незнайський. Побачивши цей підпис, пістрявенький аж впирхнув від задоволення. Потім на хвилину замислився, почухав кінчик носа і, взявши зі стола ручку, старанно вивів у зошиті Іноземець, брудно Але пістрявіні. І лише кнопочка, без будь яких викрутасів записала своє коротеньке ім'я у зошиті. Покінчивши з цією справою, наші друзі попрямували по коридору повз безліч дверей, побачивши двері з написом номер 96 Кнопочка сказала «Номер 96, шість, нам сюди. Незнайко відчинив двері, і всі опинились у просторому передпокої. На протилежній стіні знову спалахнув екран, і на ньому з'явилась та сама усміхнена малючка. От ви і вдома, сказала вона, хочете відпочити з дороги? Ліворуч од вас двері в кімнати. Заходьте і влаштовуйтеся без церемоній. Свої капелюхи можете повісити тут у передпокої на вішалці, або в шафі, що стоїть перед вами. Це удосконалена шафа пилосос. Вона чистить одяг і автоматично висмоктує з нього пилюку. Праворуч двері до ванної кімнати. Може, хто небудь із вас хоче прийняти душ або ванну. А чи хоча б просто вмитися? запитала вона, з посмішкою глянувши на пістрявенького. Ми вашу пропозицію обміркуємо, відповів пістрявенький. Так, так, обміркуйте, будь ласка, у кого-небудь є запитання? У мене є, сказав пістрявенький. Хто ви де ви і як вас звати? Я черговий директор готелю, моє місце в директорському кабінеті, а звати мене Елілія. А мене пістрявенький, тобто тьху, брудну але пістрявіні, от. У мене теж запитання, сказав незнайко, як увімкнути шафу полосос? Її вмикати зовсім не треба. Досить вам покласти в шафу свої речі і зачинити дверцята, як механізм пилососа автоматично увімкнеться. Ще є запитання? Поки що більше нема, відповів незнайко. Лілія кивнула головою незнайковій кнопочці, потім перевела погляд на пістрявенького, широко посміхнулась і зникла з екрана. Цікаво, чому вона весь час усміхається? запитав пістрявенький. Як подивиться на мене, так одразу й усміхається. Ясно чому, відповіла кнопочка, як побачить, який ти в нас честун, так і не може утриматися від сміху. Незнайко тим часом зацікавився обладнанням шафи пилососа. Відчинивши дверцята, він зазирнув усередину і побачив, що підлога й стеля шафи вся в дрібних дірочках і своїм виглядом скидається на бджолині щільники. Незнайко поклав у шафу чарівну паличку, повісив на гачок капелюха, після чого зачинив дверцята і прислухався. Із шафи долинуло приглушене годіння, неначе з бджолиного вулика. Незнайко відчинив шафу, годіння припинилося, зачинив, годіння знову почулося. Ану, пістрявенький, зараз ми зробимо дослід, сказав незнайко. Я залізу в шафу, а ти мене зачини у ній. Мені хочеться побачити, як вона працює. Відчинивши шафу. Незнайко заліз у неї, а пістрявенький причинив дверцята. Опинившись у темноті, незнайко почув годіння, відчув, що на нього подуло вітром. Вітер дедалі дужчав і дужчав. За хвилину незнайко вже не міг триматися на ногах. Його віднесло вбік і притиснуло до стінки шафи. Несподівано вітер змінив напрямок і подув у другий бік. Незнайка відкинуло до протилежної стінки. Після цього вітер подув знизу. Штани й сорочка на незнайкові понадималися, ніби наповнились повітрям. Волосся стало на голові дибки, і він відчув, що ось-ось полетить угору, як на повітряній кулі. Щоб утриматися внизу, незнайко сів на підлогу і швиденько відчинив зсередини дверцята. Ну, як, удався дослід? спитав пістрявенький, побачивши, що незнайко перекошлений, вилазить із шафи рачки. Цілком удався, відповів незнайко. Дуже цікавий дослід. Спробуй сам, якщо хочеш. А як там у шафі? Не страшно? боязко запитав пістрявенький. Зовсім не страшно. Тебе просто прополососить трошечки, та й усе. А як це? Ну, це ніби на повітряній кулі летиш. Дуже цікаво. От залізай у шафу побачиш, не бійся. Недовго думаючи, незнайко заштовхнув пістрявенького в шафу і зачинив дверцята. Декілька хвилин він з посмішкою прислухався до гудіння і глухих поштовхів, що чулися в шафі. Нарешті дверцята розчинились, і з шафи викотився пістрявенький. Дуже цікаво. сказав він, встаючи з підлоги. Ану, кнопочко, тепер твоя черга. Ще що вигадаєш. Відповіла кнопочка, дуже мені треба займатися такими дрібницями. Ні, ти не кажи це не такі вже й дрібниці. Справа серйозна. Але кнопочка сказала Не будемо гаяти часу, ходімо краще подивимося кімнати. Вона відчинила двері, і наші мандрівники увійшли до просторої кімнати, з начищеною до блиску жовтою паркетною підлогою. Посеред кімнати стояв круглий стіл. Біля стін стояли буфет, великий диван, оббитий зеленим полотном, два м'які крісла і кілька стільців. Біля вікна стояв невеликий стіл з шахами, шашками та доміно. В одному кутку кімнати стояв радіоприймач, а в другому телевізор. Поряд з цією кімнатою по правий бік була ще одна кімната з двома ліжками, по лівий бік була третя кімната. З одним ліжком. Ця кімната буде моя, сказала кнопочка, а ваша де двоє ліжок. А середня кімната буде спільна, сказав пістрявенький. Ми будемо тут слухати радіо, дивитись телепередачі, а також сидіти та обмірковувати різні питання. Насамперед я пропоную обговорити питання, як би пообідати. Про обід можеш не турбуватися, сказала кнопочка. В кого є чарівна паличка, у того завжди буде і обід, і вечеря, але тобі передусім треба помитись у ванні. Навіщо ж мені ще ванна, коли я вже прополососився, заперечив пістрявенький. Хоча ти й прополососився, але чистішим не став нізащо не сяду за стіл з таким бруднулею або йди купатися, або не будеш обідати. Довелося пістрявенькому скоритися. Він пішов до ванної кімнати і вирішив умити тільки обличчя, а кнопочці сказати, що скупався весь. Підійшовши до вмивальника, він заходився вивчати його будову. Над вмивальником була дошка з пластмаси, що скидалася на пульт управління. У центрі цього пульта було кругле дзеркало. Під дзеркалом містився ряд кнопок з малюнками. Під кнопками було декілька ручок у вигляді ругульок. У верхній частині пульта над дзеркалом стирчала широка вигнута труба у вигляді рупора. Під рупором був прикріплений до дошки їжакуватий валик, а ще вище, під самою стелею, була ще одна вигнута трубка з наконечником, як у садової поливальниці. Висунувши шухлядку, на якій було намальовано мило, пістрявенький побачив, що в ній лежить брусочок мила. Зазирнувши в шухлядку з зображенням зубної щітки, пістрявенький побачив зубну щітку. В шухлядці з зображенням зубної пасти він знайшов тюбика з зубною пастою. Нічого дивного, що намальовано, то й лежить, задоволено відзначив пістрявенький і почав розглядати кнопки, що були під дзеркалом. Під однією кнопкою була намальована трубочка у вигляді рупора. Пістрявенький натиснув цю кнопку. Враз рупор, що стирчав зверху, трошки нахилився, і з нього подуло теплим повітрям. Ага, здогадався пістрявенький, це, без сумніву, трубка для просушування волосся після миття голови. Він натиснув другу кнопку, під якою було намальовано щось схоже на йоржик для чищення посуду, і одразу йому на голову опустився їжакуватий валик і почав крутитися, причісуючи волосся. Пістрявенький спочатку навіть присів від переляку, але, побачивши, що валик спокійно крутиться, осмілів і, підставивши під нього голову, сказав нічого страшного, просто автоматична щітка для причісування волосся. Покінчивши з причісуванням, він натиснув кнопку, під якою був намальований флакончик з одеколоном, і тут же з отвору, що був поряд із дзеркалом, в обличчі йому пирснув струмінь одеколону. Пістрявенький не встиг навіть зажмуритись, як в очах у нього страшенно защепало. Протерши очі кулаками, розмазюкавши по пощуках набіглі сльози, він сказав Теж нічого дивного, якщо намальовано одеколон, то й пирскати має одеколоном. От якби був намальований одеколон, а пирскало, скажімо, чорнилом, це було б дуже дивно. Слідом за цим він заходився вивчати ручки, що були під краном. Тут були якісь зовсім уже незрозумілі малюнки. Під однією ручкою було зображено голого коротунчика червоного кольору, під другою був такий самий коротунчик, але синенький, під третьою ручкою була намальована червона рука, під четвертою така сама рука, але синя. Нічого не второпавши в цих позначках, пістрявенький крутнув одну ручку і одразу на нього вдарив шумливий потік води. Пістрявенький подумав, що на нього знову починає пирскати одеколоном, і навмисно зажмурився. Помало він зрозумів, що цього разу справа зовсім не в одеколоні, і, розплющивши очі, побачив, що його поливає водою з душу. Він уже хотів здивуватися, але вчасно схаменувся Спокій, дивуватися поки що рано. Я, здається, просто під душ потрапив. Мокнути під холодним душем та ще одягнутим, було не дуже приємно. Пістрявенький вирішив зупинити воду, але забув яку крутну ручку, і давай крутити навздога то одну, то другу. Замість того, щоб припинити подачу холодної води, він увімкнув гарячу. Дощ, який сипався на нього згори, посилився і потеплів. Одне слово, коли йому вдалося нарешті зупинити воду. Він був мокрий з голови до ніг. Ну, як, прийняв ванну? запитала кнопочка, побачивши, що Пістрявенький повертається до кімнати. Прийняв, не вдаючись, у подробиці, відповів пістрявенький. Тут лише кнопочка помітила, що з нього течуть струмки води. То ти наче одягнений купався? закричала вона. А як же мені накажете приймати ту ванну? Там така хитра механіка. Що хоч, не хоч, а тебе викупає одягненого. Яка хитра механіка, зацікавився незнайко. А от піде і дізнаєшся. Незнайко пішов і за хвилину повернувся теж з голови до ніг мокрий. Та ще й весь парував, бо ж увімкнув зразу гарячу воду. Горе мені з вами, сказала кнопочка. Вона пішла до ванної і почала вивчати ручки. А незнайко і Пістрявенький стояли ззаді і дивилися. От здогадайся, спробуй, сказав незнайко, чому там біля однієї ручки ціленького коротунчика намальовано, а біля другої тільки руку відрубану. Ну, це зрозуміло, сказала кнопочка. І якщо крутнеш ручку, де рука намальована, то вода полється з умивальника на руки, а коли крутнеш ручку, де ціленький коротунчик, та тебе обілє всього з душу. Правильно, підхопив пістрявенький, усе просто а чому один коротунчик червоненький, а другий синенький? А це вже я знаю, сказав незнайко. Відкриєш крана з червоною фігуркою, тебе зразу ошпарить, і ти почервонієш від гарячої води. А відкриєш крана з синьою фігуркою, вода піде холодна, а від холоду ти й сам станеш синенький, усе ясно. Ну, от, коли все ясно, наливайте у ванну води й купайтеся, сказала кнопочка. Після того, як незнайко й пістрявенькі закінчили митися, до ванни пішла кнопочка, а потім усі троє сіли до столу. Незнайко махнув чарівною паличкою і сказав Столику, накрийся!». Одразу ж на столі з'явилася скатертина самобранка. Вона розгорнулася сама. І яких тільки страв тут не стояло. Їсти можна було, що хочеш, і скільки хочеш, їжі на столі не меншало. Незнайкої пістрявеньки сиділи за столом, закутані в ковдри, бо їхній одяг кнопочка випрала і розвісила сохнути. Пістрявенький налягав здебільшого на солодощі і шкодував лише, що не може наховати цукерок у кишені. Якось він усе ж примудрився натягати цілу купу цукерок. У своє ліжко під подушку. Нарешті всі наїлись і встали з за столу. Скатертина самобранка згорнулась і зникла разом з їжею, так що й столу навіть прибирати не довелося. Кнопочка подивилась у вікно і здивовано помітила, що на дворі вже ніч. Тоді вона сказала, що пора спати, і пішла до своєї кімнати. Незнайкої пістрявенький теж пішли до себе, погасивши електрику, вони позалазили в ліжка. Пістрявенький довго ще жував цукерки, а папірці кидав просто на підлогу. Нарешті він заснув з недожованою цукеркою в роті, а незнайко довго не спав і все думав про те, що з ним сталося вранці. І йому здавалося, що вони виїхали з квіткового міста не сьогодні і не вчора, а давно, давно, може, місяць тому. В цьому нічого дивного не було, бо ж куротунчики дуже маленькі. А для маленьких час тягнеться значно повільніше, ніж для великих. Розділ 12. Як Незнайко розмовляв зі своєю совістю. Очі незнайка помало звикла до темряви кімнати. Довкола проступили невиразні обриси предметів. На стіні вже можна було побачити картину в широкій чорній рамі. Вона висіла якраз навпроти ліжка, в якому лежав Незнайко. Узголів її ліжка стояла маленька шафка. Незнайко спочатку подумав, що то звичайна тумбочка. Тепер він помітив, що тумбочка та зовсім не звичайна. Замість дверцят у ній була рівна стіна, вся втикана маленькими білими кнопками. Біля кожної кнопки були написи з назвою якої небудь казки. Тут були і червона шапочка, і хлопчик мізинчик, і золотий півник, і пан Коцький. Зверху на тумбочці стояло дзеркало. Що ж це за штука така? запитав сам себе Незнайко. Може, коли натиснути кнопку, то із шавки вискочить книжка з казкою? Що ж, було б непогано почитати на ніч казочку. Недовго, думаючи, незнайко натиснув одну кнопку, та ніяка книжка з шафки не вискочила, а натомість почулася тиха приємна музика і чийсь добрий, ласкавий голос почав поволі розповідати казку. Жили були сестричка Оленочка та братик Іваночко. Якось пішли вони мандрувати. Ага, здогадався незнайко. Виходить це просто машина, що розказує казки. Що ж, це навіть краще, ніж самому читати. Лежи і слухай, аж поки заснеш. У цей час дзеркало, яке стояло на тумбочці, засвятилося. На ньому з'явився зелений лужок. По лужку петляла доріжка, а по доріжці, взявшись за руки, йшли собі сестричка Оленочка та братик Іваночко. Не знай, Незнайко на бік, щоб зручніше було дивитись, а голос тим часом розповідав далі. От йшли, йшли братик Іваночко та сестричка Оленочка. Бачать ставок, а біля ставка пасеться череда корів. Я хочу пити, каже Іваночко. Не пий, братику, бо станеш козликом. Відповідає Оленочка. Незнайко слухав, слухав, поки вислухав усю казку. Вона йому дуже сподобалась, тільки дуже шкода було бідного Іваночка, що перетворився на козлика. Це нагадало йому про малюка, якого він зустрів сьогодні на вулиці і перетворив на осла. Незнайко зовсім було забув про цього коротунчика, а тепер усе думав про нього й думав. Він згадав, як перетворений на осла малюк пішов, постукуючи по тротуару копицями, як, відходячи, повернув довговуху голову і ніби з докором глянув на незнайка своїми добрими, сумними очима. Казочка давно закінчилась. А незнайко лежав у темряві, перевертався з боку на бік і сумно зітхав. Він подумки розмовляв сам із собою, і від цього йому здавалося ніби з ним розмовляє якийсь голос, що сидить у нього всередині. Але ж він сам винуватий, думав незнайко. Він же сам штовхнув мене. Що я повинен мовчати? А чи яка цяця, -ця? вже й не штовхни його, відповідав голос. Ну, штовхнули тебе, і ти штовхнув би. Штовхнув би, пробурчав незнайко. Виходить, я битися повинен? Битися негарно. Іч який, негарно, передражнив голос, а те, що ти зробив, гарно хіба, а якби тебе хтось перетворив на осла. А чого ж він штовхається, стояв на своєму незнайко. Ну, що ти завів, штовхається, штовхається, адже ти знаєш, що він ненавмисно?» Нічого я не знаю. Знаєш, знаєш, від мене, братику, не приховаєш. А хто ти, що від тебе нічого навіть не приховаєш? насторожився незнайко. Хто? з усмішкою перепитав голос, ніби не знаєш, Та я твоя совість. А. скрикнув подумки незнайко, то це ти? Ну, то їзди сиди собі й мовчи, адже ніхто нічого не бачив, і ніхто нічого мені не скаже. То ти боїшся, щоб тебе не вилаяв хто-небудь за твою паскудну поведінку, а мене ти зовсім не боїшся. І даремно. Я от почну тебе мучити так, що ти життю радий не будеш. Ти ще побачиш, що тобі стало б легше, якби хто небудь дізнався про твій вчинок і покарав за нього. Ось остань зараз же і розкажи про все пістрявенькому. Послухай, сказав незнайко, а де ти досі була? Чому ти раніше мовчала? В інших коротунчиків совість, як совість, а в мене наче змія підколодна». Причаїться собі десь, сидить і мовчить, діждеться, поки я зроблю щось не так, а тоді мучить. І я не така винувата, як ти гадаєш, почала виправдовуватися совість. Усе лихо в тому, що я в тебе ще занадто маленька, не зміцніла, і голос у мене ще дуже слабенький. До того ж кругом часто буває гамір, а особливо вдень. Гуркутять автомобілі, автобуси. Звідусіль долинають розмови або грає музика, а тому я люблю розмовляти з тобою вночі, коли кругом тихо і ніщо не глушить мого голосу. А он чого ти боїшся? Зрадів незнайко. Зараз ми тебе заглушимо. Він знову натиснув кнопку на шафці і став слухати казку про йоржа Йоржовича. Совість на мить замовкла, але невдовзі незнайко знову почув її голос. Ти ось лежиш у м'якому ліжку під ковдрою, тобі тепло, добре, затишно. А ти знаєш, що робить коротунчик, якого ти перетворив на осла? Він, певно, лежить на підлозі в стайні, осли ж не сплять у ліжках. А може бути, що він валяється десь просто неба на холодній землі, у нього ж нема господаря, і доглянути його нікому. Незнайко закректав з досади і неспокійно завертівся у ліжку. А може, він голодний, провадив голос далі. Він же не може попросити, щоб йому дали поїсти, бо він не вміє говорити. От якби тобі треба було попросити щонебудь, а ти не міг би промовити ні слова. Якась дурна казка, пробурчав незнайко. Зовсім нічого заглушити не може. Він почав натискати інші кнопки і слухати інші казки. Потім знайшов на боковій стінці шафки ряд музичних кнопок і став слухати різні марші, польки й вальси. Однак голос не замовкав ні на мить і торочив своє. Тоді незнайко натиснув кнопку, біля якої було написано Ранкова зарядка. І от серед ночі пролунав крик Приготуйтесь до ранкової зарядки. Відчиніть квартирку, провітріть приміщення. Починаємо вправу з ходьби. Вдихніть глибоко, глибоко і раз, два, три, чотири. Незнайко замарширував босоніж по кімнаті. Тоді почав підскакувати ноги в сторони, ноги вкупі, ноги в сторони, ноги вкупі, після чого почав нахилятись і присідати. Гриміла музика, чітко лунала команда. Незнайко старанно виконував усі вправи, але совість не вгавала і гула собі просто в вуха. Розбуди, пістрявенького, розбуди, розбуди, розбуди. Нарешті незнайко не витримав. Підійшов до ліжка пістрявенького і затряс його за плече. Вставай, пістрявенький! Мені треба тобі щось розповісти. Але де там? Пістрявенький заснув так міцно, що хоч з гармати стріляй. Тоді незнайко згадав, що найбільше в світі пістрявенький боїться холодної води. Він пішов до вмивальника, набрав у чашку води і почав бризкати пістрявенькому в обличчя. Пістрявенький умить прокинувся і підскочив на ліжку. Що це за напасть? Запхикає він, протираючи очі. Я вже вмивався сьогодні. Послухай, пістрявенький, я тобі розповім одну річ, тільки ти обіцяй мені, що не скажеш про це кнопочці. Та навіщо мені їй говорити? Ні, ти спершу пообіцяй. Ну, обіцяю, тільки швидше кажи, спати хочеться. Розумієш, пістрявенький, я сьогодні перетворив одного куротунчика на осла. Ну, і що тут такого? Відповів Плаксиво пістрявенький. Невже заради цього мене треба серед ночі будити? Перетворив, ну й перетворив. Так йому, напевно, зовсім не хочеться ослом бути. Мало чого йому не хочеться, ото ще. Ні, це все таки недобре, пістрявенький. Ти мене вилай за це. Для чого? Ну, мене розумієш, совість мучить. Може, мені полегшає. Як же тебе вилаяти? Ну, придумай щонебудь. Не знаю, що й придумати. Зовсім розумієш, не вмію лаятись. Ну, скажи, що я йолоб безтямний, йолоп безтямний, повторив пістрявенький. Скажи худобина туполоба, худобина туполоба, безглузда пика, безглузда пика, ну, ще як небудь, ослячий дурень, правильно, ну як полегшало? Ні, розумієш, не полегшало. Ти, видно, й справді не вмієш лаятись. Краще ти от що, вдар мене кулаком добряче. А як ударити по спині чи по шиї? Давай по спині, ось так добре. А тепер угрій по шиї. Так, ще разок, о, і ще бий, не бійся. Ой, ну годі, годі. Розмахався тут кулаками. Бо як дам? Зрадів, що битися можна, сам же просив. Ну і що, що просив, усьому треба знати міру. Незнайко забрався знову в ліжко. Стривай, я до тебе ще доберусь, грозився він, чухаючи болюче місце, по якому вдарено. Не хочеться зараз зв'язуватися. «Свинята невдячна, ось що, сказав пістрявенький. Ви чи який? відповів незнайко. То говорив, не мію лаятись, а сам свинею обзиває. На цьому розмова закінчилася, і обидва заснули. Розділ 13 Листочок і буквочка Малюк листочок, про якого вже оповідалось у цій історії, був дуже хороший коротунчик. Він жив у сонячному місті на цукарковій вулиці. На цій же вулиці, тільки в іншому будинку, жила малючка буквочка. Стіли листочок та буквочка прославилися тим, що дуже любили читати книжки. Вони захоплювалися читанням до такої міри, що іноді навіть не ходили в театр і кіно, не слухали радіо і не дивилися телевізора, а натомість сиділи й читали якусь цікаву книжку. Спочатку вони перечитали всі книжки, що були у них вдома, потім діставали книжки в кого небудь з приятелів і в книгарнях. Нарешті записались до бібліотеки, бо в бібліотеці завжди можна було взяти яку-небудь цікаву книжку. Колись давно буквочка й листочок не були знайомі між собою, але відтоді, як обоє записалися до бібліотеки, вони стали зустрічатися там, а коли поверталися з бібліотеки додому, то з цікавістю розмовляли про вже прочитані книжки. Незабаром вони потоваришували, і буквочка, яка була дуже тямуща, вигадала таку річ. Вона сказала, що вони з листочком не економно витрачають час, бо ходять у бібліотеку вдвох, внаслідок чого в них залишається менше часу на читання. Було б значно економніше, якби в бібліотеку ходив хтось один і брав книжки для обох, а щоб нікому не було критдено, в бібліотеку можна ходити по черзі. Так вони й робили поки одне йде в бібліотеку, друге сидить і читає книжки. Минали дні за днями. Листочок та буквочка часто зустрічались, і скоро вони вже не могли прожити дня без того, щоб не поговорити одне з одним. Якось буквочка сказала листочкові, що тепер вона дуже щаслива, бо є в неї друг, з яким можна поговорити про книжки. Листочок сказав, що він також дуже щасливий. Але його весь час мучить думка про те, що не всі коротунчики полюбили читання, а багато хто навіть замість читати тільки розглядає у книжках картинки або ще гірше ганяє по вулицях футбольного м'яча чи гуляє цілими днями в цуркипалки. Мені таких коротунчиків шкода, говорив листочок, вони самі не знають, якого задоволення позбавляють себе. Коли б вони захопилися читанням. То побачили б, як це цікаво. Тут буквочка на мить замислилась, а тоді сказала А що, листочку, як ми з тобою влаштуємо книжковий театр. Який книжковий театр? не зрозумів листочок. Ну, це такий театр, у якому читають книжки. В ньому, розумієш, нема ні акторів, ні декорацій, ані сцени. Є лише публіка, що сидить. І слухає якусь цікаву книжку. Де ж ти бачила такий театр? Ніде, я просто вигадала. Ми з тобою будемо вибирати найцікавіші повісті, казки або оповідання, і будемо читати у голос по черзі. Листочкові дуже сподобалась пропозиція буквочки, і вони одразу взялися за діло. Спочатку вибрали декілька оповідань для читання, причому старалися вибирати так. Щоб одне оповідання було зворушливе, друге сумне, третє веселе, четверте страшне, п'яте ще якесь, щоб на різні смаки. Для свого театру вони знайшли дуже підходяще місце. Поряд з будинком, в якому жив листочок, був двір, не двір, сад, не сад, а швидше щось схоже на маленький скверик. Цей скверик був обсаджений навкруги резидою. У центрі стояв стіл для охочих пограти в шахи або шашки, а довкола кілька лавочок, щоб можна було сидіти і дихати свіжим повітрям. Скверик був між двома будинками, і кожен, хто проходив по вулиці, бачив і стіл, і резиду, і лавочки. Отут -от ми й влаштуємо наш книжковий театр, сказала буквочка й листочок. Вони перетягли стіл ближче до вулиці, поставили перед ним лавочки для слухачів. А для себе принесли з дому два стільці. Потім листочок збігав по книжку з оповіданнями, а буквочка принесла маленького бронзового дзвіночка. І от під вечір, коли в усіх театрах сонячного міста залунали дзвінки, закликаючи глядачів до початку вистав, буквочка теж стала дзвонити дзвіночком, а листочок гукав Ідіть сюди. Тут відкривається новий театр. Дуже цікаво буде. Займайте місця. Коротунчики, що проходили в цей час вулицею, почули його вигуки. Дехто з них сів перед столом на лавочках і чекав. Листочок побачив, що всі лавочки вже зайняті, і сказав Зараз перед вами виступить буквочка. Вона читатиме оповідання. Буквочка почала читати перше оповідання. Буквочка почала читати перше оповідання. Вона читала дуже добре, з почуттям, і всі слухали уважно, уважно. Але якийсь коротунчик, що сидів на передній лавочці, презирливо наморщив свого носа і розчаровано бовкнув. У, та тут просто книжку читають. Який же це театр? Якась казочка про білого бичка. Нічого нема цікавого, докинув другий коротончик. Вони вдвох підвелися і пішли. За ними стали виходити й інші коротунчики. Скоро почувся дзвінок з театру, який містився в сусідньому будинку. Багато коротунчиків поскакували з місць і бігом подалися туди. Закінчилося тим, що всі слухачі розійшлися, крім одного малюка, який чомусь заснув. Буквочка й листочок розбудили його і стали читати йому книжку далі. Але він слухав не дуже уважно. Знай совався на лавочці, позіхав на весь рот і раз у раз клював носом. Нарешті він устав і теж пішов. Таким чином, перша спроба закінчилася невдало, а на другий день повторилося те саме. Спочатку у публіки зібралося багато, але як тільки листочок почав читати, всі розбіглися. Буквочка була в розпачі і вже навіть хотіла заплакати, та листочок сказав Театр усе одно повинен працювати, є в ньому публіка чи нема. Коли нас ніхто не буде слухати, ми будемо читати самі собі. Він посадив буквочку на лавочку, де мала сидіти публіка, і став читати далі. Деякі перехожі зупинялись і, трохи послухавши, йшли своєю дорогою. Так було доти, поки листочок почав читати смішне оповідання. У цей час вулицею проходили малюк і малючка. Вони зупинилися на хвилину, щоб послухати, потім зайшли в скверик і сіли на лавочку. Їм дуже сподобалось, як листочок читає. Вони голосно сміялися. Перехожі на вулиці почули їхній сміх і теж зацікавились. Еге, тут щось смішне читають, казали вони і заходили в скверик. Невдовзі всі лавочки були зайняті. Коротунчики слухали оповідання, намагаючись не пропустити ані слова, і за боки бралися від сміху. Коли це оповідання закінчилось, листочок почав друге, потім ще й ще. Ніхто зі слухачів не пішов, тому що було цікаво, а коли читання закінчилось, усі дякували буквочці й листочкові за втіху. Один найменшенький коротунчик запитав, чи будуть вони й завтра читати. І коли дізнався, що будуть, сказав, що він і завтра прийде. Потім слухачі розійшлись, і цей найменшенький коротунчик пішов, але за мить повернувся і запитав листочка, чи вони завтра читатимуть ті самі оповідання, що й сьогодні, чи якісь нові. Листочок сказав, що нові. Коротунчик дуже зрадів, ще раз сказав, що завтра прийде, і пішов собі. Відтоді буквочка й листочок щодня читали в сквереку книжки. Спочатку вони читали коротенькі оповідання і казочки, потім стали розшукувати невеликі, але цікаві повісті, які можна було прочитати за один вечір, а потім стали читати довгі повісті і навіть романи, на які доводилося витрачати по кілька вечорів. З кожним днем у них збиралося дедалі більше слухачів, так що, врешті-решт, довелося поставити в скверику ще зо 20 лавочок. А для чців зробили невеликий кін на кшталт театральної естради. Коли настала зима, для книжкового театру збудували в кінці скверика спеціальне зимове приміщення. Жителі сонячного міста дуже полюбили свій книжковий театр. Більшість із них стала самостійно читати книжки, а потім вдячно згадували про те, що перше їхнє знайомство з книжкою відбулось у книжковому театрі. Буквочка і листочок дуже серйозно ставились до своєї справи. Вони, як і раніше, ходили по черзі в бібліотеку і брали там найцікавіші книжки. Листочок казав, що раніше він був не такий щасливий, як тепер, коли я читав яку небудь цікаву книжку, то завжди радів, і мені дуже хотілося поділитися з ким-небудь своєю радістю, згадував листочок. Мені хотілося прочитати цю книжку іншим коротунчикам, щоб і вони були задоволені, але не міг же я виходити на вулицю і читати книжку кожному перехожому. Зате тепер, коли у нас є книжковий театр, я можу читати книжки всім, кому хочеться слухати, від цього я маю велику втіху. Так минав час, і все було гаразд, аж поки сталася жахлива пригода. Якось листочок пішов у бібліотеку, а буквочці сказав, що на зворотному шляху зайде до неї, а потім вони разом підуть у книжковий театр. Буквочка почекала, скільки було треба, але листочок чомусь не прийшов. Спершу буквочка подумала, що він затримався в бібліотеці і не турбувалась, але потім почала турбуватись і вирішила вийти на вулицю, щоб зустріти листочка. Вона дійшла до самої бібліотеки, але листочка так і не зустріла. А коли прийшла в бібліотеку, то бібліотекарка сказала, що листочок справді недавно був тут, узяв книжку про куметні пригоди гусеняти Яшка і пішов. Буквочка подумала, що листочок забув про свою обіцянку зайти до неї. Вона пішла до нього додому, але вдома його теж не було. Буквочка вирішила, що він зустрів на вулиці кого-небудь із приятелів і зайшов до нього. Повернувшись додому, вона все чекала листочка і весь час позирала у вікна. Та листочок не приходив. Так минув день і настав вечір. Буквочка взяла книжку для читання і пішла в книжковий театр. Вона сподівалася, що листочок теж прийде туди, та коли прийшла у скверик, побачила, що листочка немає там. Усі лавочки вже були зайняті слухачами, які нетерпляче очікували початку читання. Буквочка знала, що не можна примушувати публіку чекати, тому вона розкрила книжку і вже хотіла почати читання, але від хвилювання не могла вимовити й слова. Щовечора за цим столом листочок завжди був з нею, а тепер його раптом не стало. Буквочка вже не мала сумніву, що скоїлось якесь нещастя. Серце її стислося від горя. Голова безсило схилилась на книжкою, а з очей закапали сльози. Коротунчики здивувалися, побачивши, що вона плаче, всі обступили її, стали питати, що трапилося. Захлинаючись від сліз, буквочка розповіла, що. пропав листочок. Усі почали втішати її, кажучи, що він, напевно, знайдеться, але буквочка не вгамовувалась. Вона сказала, що листочок дуже неуважливий, і до того ж, у нього звичка читати книжки на ходу. Повертаючись з бібліотеки і захопившись читанням книжки, він міг наскочити на телеграфний стовп і розбити собі лоба. На перехресті міг з неуважності переходити вулицю при червоному світлофорі і попасти під який небудь автомобіль чи труболіт. Які гасають по місту з такою шаленою швидкістю, що не встигають навіть загальмувати. Коротунчики були дуже зворушені горем буквочки і вирішили їй допомогти. Одні їздили по всіх відділеннях поліції, інші відвідували лікарні, тому що, коли на вулиці трапиться який-небудь випадок, то потерпілого неодмінно відвезуть або до лікарні, або в поліцію. Невдовзі вони об'їздили та обдзвонили по телефону всі відділення поліції і всі лікарні. Але листочка ніде не знайшли. Кожне відділення поліції послало по кілька поліцейських на розшуки листочка. Рошуки тривали цілу ніч, але не дали ніяких наслідків. Тоді хтось додумався повідомити про це в газеті. І от наступного ранку вийшла газета. В якій була надрукована вся ця історія про буквочку й листочка. Наприкінці газетної статті було сказано, щоб кожен, хто знає щось про те, де перебуває листочок, повідомив це в редакцію. Розділ 14 Незнайко читає газету і дізнається, де шукати листочка. Вранці Незнайка розбудив якийсь підозрілий шум. У вісні йому почало здаватися, ніби поблизу садзищала бджола. Що запрацювала шафа полосос. Розплющивши очі, незнайко побачив на підлозі недалеко від ліжка дивну маленьку машину, яка повзала по кімнаті від однієї стіни до другої та без упину взищала. На вигляд, вона нагадувала собою черепаху така ж напівкругла у верхній частині і плеската знизу. Незнайко зіскочив з ліжка і, зігнувшись у три погибелі, ходив за машиною слідом. Намагаючись розглядіти її, вона була пофарбована темно-зеленою емаловою фарбою. Зверху в ній було безліч маленьких дірочок, як у друшляку, а внизу її охоплював блискучий, нікальований поясок з більшими отворами у вигляді очок. Збоку, красивими стріблястими літерами, був виведений напис Кібернетика. Що це за слово таке? Кібернетика, запитав сам себе незнайко, мабуть, це назва машини. У цей час машина підповзла до ліжка пістрявенького, біля якого валялось безліч обгорток від цукерок. Вона проповзла просто по цих обгортках туди й сюди, і всі папірці зникли, ніби їх і не було. Після цього машина шмигнула під ліжко. Деякий час із під ліжка долинало її дзижчання. Пістрявенький прокинувся від шуму, опустив ноги на підлогу, але, побачивши машину, яка вилазила з під ліжка, злякано стрибнув знову в постіль. Що це? запитав він, трясучись від страху. Кібернетика, відповів незнайко. Яка кикікі кібернетика? Не к-к-кібернетика, а кібернетика, машина, що підмітає кімнату. А чого ж вона до мене під ліжко залізла? Ну й дивак, адже під ліжком теж підмести треба. Машина тим часом підповзла до дверей і засвистіла. Двері відчинились, мов за сигналом, і машина поповзла до сусідньої кімнати. Там вона теж стала повзати по всій підлозі, навіть під стіл заповзла, так що, врешті-решт, ніде не залишила ані пилиночки. У цей час прокинулася кнопочка і, почувши шум, виглянула із своєї кімнати. Що тут у вас відбувається? Кібернетика, сказав їй незнайко, показуючи рукою на машину. Сама підмітає підлогу, розумієш? Оце так диво. вигукнула кнопочка. Ото ще диво, сказав, махнувши рукою пістрявенький. Було б дивно, якби вона бруднила підлогу, а якщо підмітає, то нічого дивного нема. Закінчивши прибирати, машина виповзла на середину кімнати, покружляла на місці, ніби озираючись на всій біч, потім поповзла в куток і зникла за маленькими дверцятами, що були в стіні при самій підлозі. Поснідавши, а перед сніданком вони звичайно одяглись, умились і почистили зуби, наші мандрівники вирішили прогулятися по місту, бо ж до пуття вони ще нічого не бачили. Спустившись по сходах, вони вийшли з готелю і побачили, що на вулиці вже багато перехожих. Майже в кожного в руках була газета. Одні читали газету, сидячи на лавочках, другі зупинившись просто серед тротуару, треті читали на ходу, тобто йшли, уткнувшись носом у газету, через що було багато штовханини. Ніхто, проте не звертав на це уваги, бо ж усі були захоплені читанням. Ті, в кого газети ще не було, бігли на випередки до газетного кіоска, що стояв на розі вулиці. Мабуть, у газеті написано щось дуже важливе, сказала кнопочка. Побачивши малючку, яка примостилась на тумбочці і зацікавлено читала газету, кнопочка запитала Що сталося? скажіть, будь ласка, чому всі читають газети? Листочок пропав, відповіла малючка. Який листочок? Малюк такий був. Чому ж він пропав? У цього якраз я й не знаю. Зараз дочитаю до кінця і тоді вже все вам розкажу. Кнопочка вже хотіла бігти до газетного кіоска, але в цей час побачила малюка з товстою пачкою газет в руках. Він швидко йшов вулицею і роздавав газети кожному, хто хотів почитати. Порівнявшись з кнопочкою, він і їй ткнув у руки газету. Усівшися з незнайком та пістрявеньким на лавочці. Кнопочка почала читати вголос, надруковану в газеті статтю, про буквочку й листочка, і прочитала все, що вже розказали в попередньому розділі. Як тільки незнайко почув, що листочок любив читати на ходу книжки, то відразу збагнув, що цей листочок був не хто інший, як той самий малюк, кого він зустрів учора на вулиці і перетворив на осла. Совість знову почала мучити його, однак незнайко нічого не сказав про свій здогад кнопочці. На кнопочку, яка була дуже вразлива, так вплинула вся ця історія, що на очах у неї навіть виступили сльози. Пам'ятаєш, незнайко, ми ж дружили з тобою, як ці буквочка й листочок, і теж читали одне одному казочки, сказала вона. А що було б, якби ти в нас теж пропав? трюмса є, дурненька. Мовив пістрявенький, незнайко ж, не іще, он він сидить. А незнайко взяв газету і почав читати інші замітки. Одна з них привернула його увагу. Слухайте, що тут написано, сказав він і прочитав замітку вголос. Учора ввечері на бісквітній вулиці з'явився невідомий осел. Тварина блукала посеред тротуару, несподівано з'являючись перед перехожими і лякаючи їх своїм виглядом. Іноді осел виходив на Бруківку, де його життю загрожувала небезпека від автомобільного руху. Всі спроби знайти власника осла не дали бажаних наслідків. Співробітниками поліції приблудного осла спіймано і відправлено в зоосад. Ну, спіймали осла і відвели в зоосад, сказала кнопочка. Що ж тут такого? То це ж, почав незнайко. Він хотів сказати, що це, мабуть, був той осел, на якого він перетворив учора коротунчика, але, побачивши, що мало не проговорився, замовк Що то це ж? запитала кнопочка. Ну, це ж. Ну, ж... зам'явся незнайко. Це ж означає, що в сонячному місті є зоосад, і ми можемо піти подивитися на звірів. Правильно. зрадів пістрявенький. Я давно мріяв піти в зоосад і подивитися на звірів. Треба сказати, що в країні коротунчиків, точнісінько так, як і в нас, водиться всіляка звірина леви, тигри, вовки, ведмеді, крокодили і навіть слони. Тільки всі ці звірі не такі великі, як наші, а зовсім маленькі, коротунські. Вовк там завбільшки з мишеня, ведмідь найбільший пацюка, Найбільший звір слон, але й той найбільший за кошеня. Проте й такі малесенькі звірі здаються страшними крихітним коротончикам, що, як це в кожному вже відомо, ростом усього на всього спалець. Коротончики відзначаються великою хоробрістю вони безстрашно ловлять звірів і привозять їх у зоосад, щоб усі могли приходити і дивитися на них. Почувши про зоосад. Пістрявенький зіскочив з лавочки, щоб мерщій бігти туди, і сказав Що ж робити, ми ж не знаємо, де зоосад. За Дрібниці, зараз дізнаємося, відповів незнайко. Він підійшов до малюка, що читав на краю тротуару газету, і запитав його скажіть, будь ласка, де знаходиться зоосад? Нам треба на осла подивитись, тобто, пху, не на осла, а взагалі на звірів. До зоосаду вас доведе дев'ятий номер автобуса, відповів малюк. Зупинка ось тут, біля готелю. Незнайко подякував, і наші мандрівники подалися до автобусної зупинки. Чекати їм довелося недовго хвилини через дві чи півтори підійшов автобус. Двері його гостинно розчинилися, мандрівники увійшли, і автобус рушив далі. Він рухався так плавно. Що пасажирів зовсім не трясло, це пояснювалось особливою конструкцією автобусних шин та ресор. Внутрішнє устаткування автобуса теж відзначалося своєрідністю біля кожного вікна був поставлений столик, з обох боків столика було по два м'які диванчики, і на кожному могло сидіти по двоє пасажирів. На столиках лежали газети, журнали. А також шахи, шашки, лото, доміно та інші настільні ігри. На стінах між вікнами були намальовані гарні картини, під стелею висіли барвисті прапорці, які надавали всьому автобусу дуже веселого вигляду. В передній частині автобуса було встановлено телевізор, на екрані якого всі бажаючі могли дивитися кінокартини, футбольні змагання. Та інші телевізійні передачі. Нарешті, в задній частині автобуса був тир для стрільби в ціль. Наш опис був би неповний, якби ми забули сказати, що кондуктора в автобусі не було, а на стіні висів гучномовець, по якому оголошувалися назви зупинок. Увійшовши в автобус, незнайко та його супутники побачили, що декілька пасажирів, схилившись над столиками, читають газети. Дві малючки грають у лото, інша пара малючок і ще пара малюків грають у шахи. Три малючки сиділи спереду і дивились телевізійну передачу. Два малюки стріляли по черзі з пневматичної рушниці в ціль, що між іншим нікого не бентежило. Кілька малюків захоплено обговорювали випадок із зникненням листочка, про який надруковано в газеті. Один пасажир почав розповідати про випадок, що трапився з його знайомим коротунчиком-дзвоником, який заблукав якось уночі на вулиці і ніяк не міг знайти дороги додому. Ця розповідь дуже зацікавила незнайка, але йому так і не пощастило дізнатися, чим закінчилась уся ця історія з дзвоником, бо автобус скоро зупинився біля зоосаду і довелося зійти. Не дослухавши розповідь до кінця, кінець третьої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!